Аутизм не вирок. Ще більше переконується у цьому пані Людмила. Вона – мама Влада, якому лікарі поставили такий діагноз. І з ним і прийшли до центру реабілітації. І вже за кілька сеансів відчули покращення. Понімання речі улучшується, і концентрація внімання. Ну, багато всього, багато страхів тут він подала, бо практично все боявся. Два дня він, от що сам почав ходити, бо він там боявся. У нього коли багато от машин і людей, там на філармонії ми ходимо. І він не може, ми прямо його тако на хребет і вперед. А зараз це вже два дні він сам ногами пішов. Лише за два місяці вдалося досягнути значних результатів кільком маленьким клієнтам центру. Психолог та реабілітолог Олена Бугова досягненнями задоволена, каже. Хотіли показати своїх підопічних, та сезонні застуди залишили дітей удома. Дівчинка, 8 років, досить цікавий результат. Вона була не контактна в плані того, що вона не розмовляла. Зараз вона почала свідомо давати відповіді на запитання і також робить такі ремарки стосовно якихось обставин. Аутизм, синдром Дауна і дитячий церебральний параліч – цінозології спеціалізація центру. Хлопчик, який там в нього і гідроенцефалопатія, і дитячі є проблеми з рухами, є затримка розвитку невеличка, але він був не досить впевнено, зовсім не ходив так активно, як раніше. Зараз він пішов майже сам. Реабілітологи кажуть, це не чудо, а правильна і злагоджена робота кількох спеціалістів. Спочатку дитину потрібно запустити, увімкнути за допомогою масажу шиї і голови, а тоді фізичні навантаження. Якщо на дитині не проводилось ніяких хірургічних втручань, не були порізані ті чи інші зони, можливо запустити дитину. Якщо ж були порізані ті чи інші зони, наприклад, були зв'язки порізані, під пахвою порізано було, наприклад, ще інші хірургічні втручання робити, це важче набагато. Тому що інколи суглоб уже так не працює, немає живлення, немає трофіки в цю ділянку. І за рахунок чого дітки не можуть вони рухатись так, як потрібно вже. Кабінет для фізіологічної реабілітації, соляна кімната і масажний стіл – лише частина послуг, котрі надає соціальний центр. Причому робиться безкоштовно, тож до реабілітації у ньому запрошують усі, в кого є на це потреба, навіть якщо немає медичної довідки. Люди звертаються різні, ми, в принципі, їм не відмовляємо це. І затримка розумового розвитку, і питання з ногами різні, тобто вже є з бронхіальною астмою, тобто, ну, більше такі дихальні питання, тобто ми розширюємо спектр. Взагалі, ну, якби я стараюся ставити фахівцям нашим таку ціль, що якщо ми можемо допомогти дитині, ми її беремо і їй допомагаємо. Нині шукають досвідченого логопеда, котрий зможе допомогти маленьким пацієнтам виправляти і порушення у мовленні. Наталка Бахаменко, Роман Судаков, новини телеканал ТВ8+.